Доброго ранку, шановні українці! Плани роботи гуманітарних коридорів на сьогодні, 23 березня 2022 року. Погоджено 9 гуманітарних коридорів: Донецька область. З міста Маріуполь до міста Запоріжжя. Для евакуації людей з Маріуполя до міста Запоріжжя будуть працювати такі маршрути: Бердянськ Запоріжжя. Місце зборів, спорткомплекс на вулиці Мелітопольське шосе, 27. 24 автобуси зараз знаходяться на в'їзді до міста Бердянськ. І з 10-ї години будуть подані до площі навпроти спорткомплексу для початку евакуації. Запорізька область з міста Пологи до Запоріжжя. Місце зборів, площа перед міською радою. Автобуси для евакуації будуть відправлені з міста Запоріжжя. З міста Гуляйполе до Запоріжжя. Місце зборів, міська рада, вулиця Шевченко, 15, дріб, 2. Автобуси для евакуації будуть відправлені з місця Запоріжжя. Київська область селище Велика Димирка. Доброварів. Місце зборів: будинок сільради на вулиці Бобрицька, 1. Автобуси для евакуації будуть відправлені з броварів. З селище Богданівка до Броварів. Місце зборів Сільрада на вулиці Богдана Хмельницького, 219. Автобуси для евакуації будуть відправлені з Броварів. З міста Бородянка до міста Біла Церква. Місце зборів вулиця Центральна, 331. Автобуси для евакуації будуть відправлені з міста Біла Церква. З села Світильня до міста Бровари. Місце зборів, сквер імені Марченко. Автобуси для евакуації будуть відправлені з міста Бровари. Луганська область з міста Рубіжне до міста Бахмут. Місце зборів, вулиця Чехова, 11. З селища Нижнє до міста Бахмут. Місце зборів, вулиця Паркова, 13. Ці маршрути будуть проходити і по іншим містам, де також робитимуться зупинки для збору людей. Місто Лисичанськ, місця зборів: 40 років перемоги, вулиця Сосюри, 324. РТІ, місто Северодонецьк, проспект Хіміків, 28. Місто Гірське, вулиця Гагаріна, 13. Автобуси для евакуації та гуманітарна допомога будуть відправлені з міста Мангуш. Гарного всім робочого дня! Наближаємо перемогу! Все буде Україна!